Я напомню, что недавно стало известно, что Россия планирует провести учения в акватории Азовского и Черного морей с 13 по 19 февраля, фактически заблокировав все украинские порты, не оставив практически никакого коридора для передвижения торговых судов. Министр обороны Украины Алексей Резников заявил, что Россия продолжает активную милитаризацию полуострова Крыма и перекрытие акватории Азовского и Черного морей для учений. Это тактика оккупации моря. Давайте послушаем цитату министра оборони України. Якщо не буде спільної реакції світу на ці спроби тиску, то подібну тактику Кремль, і не тільки Кремль, може застосувати у всьому світі. Наші партнери показали сильну відповідь постачанням зброї. Наразі очікуємо не менш сильну відповідь. Коли кораблі РФ не зможуть спокійно заходити у цивілізовані порти, вони зрозуміють ціну своєї нахабності. Я напомню, что накануне Министерство иностранных дел Украины выразило свой протест России в связи с блокированием передвижения судов в Черном и Азовском морях, а также в Керченском проливе. Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з рішенням Російської Федерації про блокування частини акваторії Чорного та Азовського морів і Керченської протоки під приводом проведення військово-морських навчань. Подібні агресивні дії Російської Федерації, як частина її гібридної війни проти України, є неприпустимими. Вони демонструють неприкриту зневагу до норм і принципів міжнародного права, зокрема статуту ООН, резолюції Генеральної асамблеї ООН та Конвенції ООН з морського права. Зараз з нами на прямому зв'язку Ганна Шелест, член правління Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганна, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум ассалям. Добрый вечер. Добрый вечер. Россия блокирует акватории Черного и Азовского морей под предлогом учений с 13 по 19 февраля. Что это для нас означает, на ваш взгляд, насколько это и какие угрозы несет для Украины? В принципі, експерти говорили про цю можливість вже не перший місяць, якщо не рік. Постійно підкреслювали, що в Чорному морі Російська Федерація буде використовувати саме тактику перекриття районів і балансування на грані міжнародного права. Тому що формально вони не порушують ніякі норми, вони залишили певний прохід, плюс вони повідомили, як це потрібно для міжнародних інстанцій, і формально це не може вважатися блокадою відповідно до резолюції ООН. З іншого боку, для всіх прекрасно зрозуміло, що і той невеличкий шматок, який вони залишили, він фактично непридатний тільки для малих суден, а плюс фактично та територія і той час, на який вони перекривають, а зазвичай перекривається для стрільб, наприклад, там на декілька годин або на одну добу, поки фізично кораблі виконують певні завдання, там тренування в відкритому морі. А в даному випадку в нас, на щастя, це не так, як було весною, коли вони оголосили навчання з квітня по жовтень, потім відмовилися від цього. Це лише на тиждень, але такого великого перекриття, звичайно, ми за всі 8 років війни ще не бачили. Ну, це несе якісь політичні меседжі? Так, звичайно, ми бачимо, що це вкладається в ту загальну напругу, яку Російська Федерація створює на всіх кордонах України. І в даному випадку, якщо коли вони створювали це на півночі і на сході, вони могли маніпулювати і казати, що це не проти України, це навчання на їх суверенній території. Давайте згадаємо всі останні заяви пана і Путіна, і міністра закордонних справ і всіх інших, то Чорне море – це все ж таки вже не тільки Російська Федерація, і це навіть не 12-мильна зона, на яку вони намагаються претендувати напроти Криму. А та територія, яку вони закривають, це вони хочуть продемонструвати, що вони можуть домінувати в Чорному морі, що вони можуть контролювати, повністю перекриваючи, і що вони не допустять країни-члени НАТО, в яких і так обмежені можливості для входу в Чорне море. Ну а какая на это должна быть реакция как со стороны Украины, так и со стороны международного сообщества, ну помимо высказывания протеста и недовольств?
Ну, по-перше, тут хотілося б бачити дуже серйозну реакцію з боку Туреччини. Тому що ми прекрасно знаємо, що Туреччина завжди наголошувала, що саме чорноморські країни повинні вирішувати всі проблеми, які тут утворюються. Ми знаємо, скільки кораблів і суден під турецькими флагами в нас ходять по Чорному морю, і це в першу чергу для них буде мати велику проблему. І хотілося б побачити різку заяву саме з Анкари. Так само, як і з Румунії, наприклад, тобто від членів НАТО, але які є чорноморськими країнами. Що далі? Звичайно, було би добре побачити більшу кількість зараз військово-морських кораблів різних країн, які б зайшли до Чорного моря для патрулювання, зайшли з Середземного моря. Можливо, так само і прольоти літаків, те, що ми бачили останні місяці, але з більшою інтенсивністю, щоб чітко розуміти ситуацію, розвіддані мати. Ну і підняти це питання у відповідних інституціях, наскільки можливо чи неможливо проговорити, що Російська Федерація зловживає з правом перекриття. І тут ми говоримо, щоб це питання підняти не просто в ООН, а безпосередньо в Всесвітній морській організації, в інших, саме там, де і повинні розглядатися морські питання. Ну, по карте мы можем видеть, что Азовское море, оно полностью заблокировано, и Керченский пролив тоже, и, собственно, со стороны Черного моря, со стороны Одессы мы видим тоже, как Россия там запланировала свои учения. Вот фактически заблокированы украинские порты, заблокированы пути для торговых судов. Насколько это серьезно может ударить по економіці? Ну, з цієї інформації, що ми маємо сьогодні, Російська Федерація відкликала один з цих трьох нотісів якраз щодо Азовського моря, тому що фактично так, як вони розігналися з перекриттям, то вони закрили вхід і до своїх портів також. Тобто там же не сказано, які саме кораблі, закрита для всіх. Відповідно, і ті, що йдуть до російських портів, теж не могли би заходити до Азовського моря. Поки що відмовились, це не значить, що не буде нового нотісу, який би там певним чином просто перекроїв цю мапу. Що стосується саме портів, то, звичайно, це буде мати негативні наслідки. І тут можна буде застосовувати і не політичні, а судові та комерційні, скажімо так, механізми проти Російської Федерації. Тому що, в першу чергу, це, звичайно, простой суден, а це неможливість заставити і проблеми по контрактам для тих, хто не зможе обійти біля берегу. А це питання підвищення вартості страхування. А страхування перевезень – це дуже дорога річ, тому про це всі знають. І це дуже багато ось таких от суто логістичних проблем, які зараз будуть мати великі судновласники і перевезники. І от тут, в принципі, є в нас і додаткові механізми, яким чином саме вони могли би подавати до судів, до міжнародних інстанцій арбітражних з претензіями вже до Російської Федерації щодо втрат, які вони будуть мати через це перекриття. Сегодня мы видим, что Россия, продолжая свои псевдоучения, под предлогом учений, наращивая свои силы как в Беларуси, так и в акватории Черного и Азовского морей, поднимает ставки. Ну и, собственно, продолжается эта мантра с так называемыми гарантиями безопасности. Вот буквально несколько дней назад их снова озвучила спикер Министерства иностранных дел России Захарова. С одной стороны, наши западные партнеры на эту авантюру не идут, они наоборот еще больше поддерживают Украину. Уже количество той военной помощи, которая прибыла в Украину с Соединенных Штатов Америки, превысило 1300 тонн, если я не ошибаюсь, последняя цифра, которая прозвучала с Министерства иностранных дел Украины. Да? То есть мы видим, что обе стороны поднимают ставки. Естественно, возникает вопрос, окей, а до каких пор это может продолжаться? Вот где эта точка X? Я думаю, що ніхто на сьогоднішній момент не готовий відповісти на це, тому що це не тільки демонстрація мускулів, а це і демонстрація нервів з обох боків. Тому що Російська Федерація розуміє, що в військовому плані вона, звичайно, не дотягує до країн-членів НАТО, особливо коли всі 30 країн об'єднані. Але з іншого, Російська Федерація набагато краще грає на нервах і вміє давати такий серйозний пресінг. І ось тут питання, хто, знаєте, як в старій дитячій грі, хто перший буде, хто закриє очі і не витримає цього накалу. Я дуже сподіваюся, що все ж таки Російська Федерація зрозуміє, що те, що зараз відбувається, не має сенсу, тобто що вона не може досягти цієї мети, до якої вона
прагне через ті методи, які на сьогоднішній момент використовуються. А яка саме дата або яка саме подія стане цим тригером? Тут я думаю, що ніхто не скаже, тому що, по-перше, в нас є певні фактори, як міжнародні навчання, які зараз відбуваються між Росією і Білоруссю. А їх закінчення може стати певним таким приводом показати, що ні, ми взагалі-то тут суто навчання проводили. Можливо, початок переговорів щодо стратегічних озброєнь в Європі може спонукати Російську Федерацію це зробити. А можливо, просто зміна настроїв у очільника Кремля. Вчера прошла, как вы знаете, встреча советников лидеров Нормандской четверки в Берлине. Эта встреча продлилась 9 часов. До этого говорили в Париже на протяжении 8, вот на час больше говорили в этот раз в Берлине. И по итогам переговоров Андрей Ермак, который представлял Украину, глава президента, сказал, что по итогу никаких документов подписать, принять не удалось. Вот что важного вы для себя почерпнули от вчерашних переговоров, от пресс-брифинга Андрея Ермака? Чего-то конкретного, на ваш взгляд, стороны добились или просто поговорили, разошлись и договорились договариваться, как обычно? 9 годин просто так не балакають, звичайно. Тобто ми розуміємо, що це були дуже інтенсивні і важкі переговори, що намагалися тиск серйозний на Україну здійснювати. І те, що сторони не вийшли на спільну якусь прес-конференцію, а кожен на окрему, причому достатньо різні настрої звучали, і дуже велике роздратування від російського представника було. Це говорить про те, що в першу чергу вдалося встояти і не піти на шантаж Російської Федерації, яка в тому числі всі ці скупчення військ використовує, звичайно. Давайте згадаємо переговори 2015 року. Російська Федерація збільшувала атаку на сході України для того, щоб змусити через страх більших жертв українську сторону підписати якісь угоди. Тому і на даний момент відбувається та сама тактика, ми спостерігаємо ті ж самі процеси, але на сьогодні ми розуміємо, що українська сторона вже більш досвідчена, і ми розуміємо, що саме робить Російська Федерація. А окрім цього, домовлятися продовжують. Це постійний процес, тут ми прекрасно бачимо. Але так само ми побачили, в принципі, що наші французькі і німецькі партнери не зайняли так одноосібно російську сторону, як цього побоювалися, будемо відверто говорити, багато експертів і в їх країнах, і в Україні, що може Франція і Німеччина почати теж пресувати Україну, щоб ми погодилися на виконання політичних умов без виконання безпекових. Дякую вам дуже, пані Ганна. Чухсагол, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Ганна Шелест була з нами на прямому зв'язку, член правління Ради зовнішньої політики.